Їстівні шедеври. Киянка виготовляє торти, що виглядають як реалістичні скульптури. Про її роботи пишуть за кордоном, у неї замовлень на 2 роки вперед і учні по всьому світу. Наша Тетяна Остролуцька завітала до кондитерки та побачила, як готується мистецтво. Плоскогубці, гайки та шпателі – ці інструменти є завжди на кухні Христини. Адже для виготовлення ось таких тортів потрібні не лише тісто й крем. Щоб приготувати чорну перлину, кондитерка шукала креслення корабля, робила деталі і склеювала їх одна за одною. Реалізувати. Нету цілі там. Ні, це нереально, я не можу це зробити. Є задача, і ми її реалізуємо. Сьогодні Христина готує горизонтальний торт. На таку форму кондитерку надихнули скульптури іспанського художника, який, до речі, високо оцінив роботи кондитерки. Перед нами пейзаж, втім, замість полотна – плитка шоколаду. На картині вмостились фігурки дикобразів. А тим часом ми приготуємо велюр, яким будемо покривати от сам тортик, щоб він був у нас не білий, а теж красивий, бархатистий. Готує велюр Христина з шоколаду, какао-масла та натуральних барвників. На торт його наносить кондитерською фарбопультою. Потужність приладу чимала. Експериментує з формами та фактурами і не повторюється у дизайнах. Кондитеркою жінка стала в декреті, раніше працювала у банку. Зізнається, кулінарних курсів не закінчувала, всьому навчилась сама. Не люблю вчителів, але люблю читати, ізучати інформацію і так далі. Христина має авторські рецепти тортів та кремів. Її солодощі купують по всій Україні, а замовлені у кондитерки на 2 роки вперед. Для мене важливо, щоб воно було вкусно, прежде всього, але щоб в цьому було творчество і моя самореалізація. Тобто мені не цікаво зробити просто Наполеон і зібрати його. Ну ось торт майже готовий. Залишилось прикрасити його мохом, що приготували у мікрохвильовці. А щоб зробити його красивим, ми повинні як бумажку розслоїти його. От він тоді виходить такий от натуральний. Цей торт Христина готувала 2 дні. Коштувати він буде близько 4000 гривень. Кондитерка стверджує, їсти такий витвір не шкода, адже приготували його для задоволення. Це дуже приємно дивитися, коли діти в восторгі, очі горять. А коли взрослі в восторгі, очі горять, це взагалі просто уморительно. Кондитерській справі Христина навчає і інших. Вона проводить майстер-класи та викладає відеорецепти в інтернет. Бажаючих потрапити до неї на урок багато, тому в майбутньому жінка замислюється над створенням кулінарної школи. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».